Готовність та віра – все, що потрібно зараз, аби справитися з усіма викликами воєнного часу. Саме про це у програмі «Громадський контроль» на телеканалі М-Студіо. Мої вітання. Як не втратити людяність, спілкуємося із апостольським адміністратором Мукачівської греко-католицької єпархії владикою Нілом. Вітаю. Дякую, Гарно. Власне, 24 лютого змінило життя всіх українців. До вас приходять люди, аби ви їх підтримали. Вилікували їхню душу. Що ж ви їм кажете, особливо, коли є біль, втрати? Звичайно, що нікому би й на гадку не спало, що будемо переживати такий нелегкий рік. Рік вітчизняної війни від загарбника жорстокого. І маємо, звичайно, багато людей, які приходять за втіхою до церкви, які приходять до священиків із своїми запитаннями, із своїми наболілими питаннями. І важливо є завжди триматися того, що, чого нас навчає Ісус Христос. Євангеліє Христово – це є слово надії для кожної людини. Навіть коли ми переживаємо болючі втрати наших військових, наших хлопців-захисників, то Євангеліє, воно так вочевидь виливає бальзам на серце зболілої мами чи зболілої жінки. Справді, ми мали дуже багато похоронів військових, розмовляли з батьками, розмовляли із дружинами, із діточками тих, які втратили своїх найдорожчих. Ну і для нас є дуже важливо бути близько для них, не просто, скажімо, відбути той похорон, але напротязі довшого часу, напротязі року піклуватися про ту родину. В цьому дуже гарно працює наш Карітас, працюють священники. Маємо зустрічі із матерями, з жінками. І теж стараємось збирати для них допомогу, щоб вони відчували підтримку і словом, і теж, скажімо, таку сердечну, що десь допомогти, десь, можливо, запросити діточок, які залишились без тата, в діточі табори, чи навіть в якийсь відпочинок за кордон. Зараз, наприклад, будемо мати поїздку для сімей, що втратили своїх годувальників, до Австрії нам запропонували австрійські друзі. Так що, ну, але найголовніше – то є слово Євангелія, слово, яке дає надію, яке відкриває нам любов Божу. Підкреслюємо те, що навіть тато, який загинув, що він живе тільки в іншому вимірі, у вимірі тому, який називаємо вічністю, про який голосить церква вже на протязі більше як 2000 років, що є Царство Небесне, і наші усопші, вони є там біля Господа. І які поради дасте зараз людям? Адже агресія, смуток веде до неадекватної поведінки, до формування думок негативним. Дайте такі напутственні слова Божі людям. Ну, насправді є так, що мужніми і терплячими мають бути не лише наші військові, наші захисники, але теж і ми. І ми маємо триматись разом. Це є найважливіше. Триматись разом, підтримувати один другого. В неділю ми мали День Соборності України. Дуже гарні слова сказав президент, що немає зараз чужого села, чужого містечка. Все для нас стало таким більш ріднішим. Ми справді за цей час, за цей нелегкий час війни, ми побачили, як ми з'єдналися, як ми почали спільно працювати, як ми почали в церкві багато молитися спільно. Ми побачили, як навколо України об'єднався цілий світ. І то є, ну, фантастична річ. Я кажу, що це є справді такий Божий дар для нас, що Україна не лише сама об'єдналася, але теж об'єднала навколо себе Європу, яка вже була така поділена, об'єднала на себе багато, ну, багато інших країн чи з цілого світу. І то є прекрасна річ. Так що найважливіше є триматися і підтримувати один одного, ну і не забувати, що на нас теж є відповідальність, що ми маємо молитись за перемогу. Мир – це є така справа, за яку треба багато потерпіти,
навіть ті відключення світла, ті нелегкі речі, які ми переживаємо сьогодні, вони повинні так загартувати нас, що ми маємо бути мужні, маємо бути стійкі, маємо бути витривалі на молитви. Ну і найголовніша справа – це підтримувати один одного. Власне, знаємо, що і не тільки словом, а ще і ділом греко-католицька єпархія підтримує і військових, і переселенців. Що вдалося зробити за цей рік непростий? Ну, насправді, вдалося зробити дуже багато. Ви знаєте, що ми, як церква, як єпархія, не маємо якихось великих можливостей, але зусиллями попередніх єпископів, владики Івана і владики Мілана, ми збудували багато парафіальних будинків для священників, які є у всіх куточках Закарпаття. Ми теж збудували багато пасторальних центрів. Це таких більших будівель, в яких ми робимо здебільшого такі літні табори, різні зустрічі. І ось з початку війни, коли була дуже велика кількість внутрішньопереселених осіб, то всі пасторальні будинки були заповнені людьми в потребі, людьми, які шукали покрівлі над головою. Можу сказати, що я був дуже приємно здивований і пишаюся тим, як священники приймали до своїх сімей інших людей. Були такі випадки, що будинок недобудований повністю. Там, наприклад, другий поверх, він не закінчений, є вікна, а всередині не було ще, ну, для проживання, скажімо, тих усіх умов. Але то так швиденько робилося, шукалися матраси, шукалася білизна для того, щоб приймати сім'ї переселенців. Ну і ми приймали справді сотні людин, родин ми змогли прийняти. Я би так виділив навіть наші верховинські містечка, Великий Березний, на Гуцульщині, в Богдані, в Косівській Поляні наші центри приймали дуже багато людей. Просто пишаюся священниками і їх дружинами, що вони так відкрили свої двері, відкрили свої серця і приймали людей. Ну, потім теж відвідували людей, які були в спортивних залах чи в школах, постійно шукалася для них якась допомога. І дуже в цьому багато працювали священники. Хотіла запитати, зараз особлива є потреба у військових капеланах. Це може бути любий священник, чи це має пройти якесь навчання? Ну, згідно нового закону, який сьогодні вийшов, обов'язково мусить бути підготовлена людина. Ну, значить, військовий капелан, найперше, цей священник має мати бажання працювати з військовими. Має бути теж людина відважна, яка не боїться, правда, звуків пострілів. Тому що військовий капелан, хоч він і є, не є там, скажімо, на самій передовій, але постійно перебуває там, де є хлопці, які проходять ротацію, і має мати справді відважне серце, має мати теж згоду своєї родини, бо так чи інакше, але небезпека завжди є на передових. Ну і найголовніше, що це має бути справді такий душпастир, священник доброї поведінки, священник, який має вже стаж, який має стаж праці з людьми, загартований, я би сказав так, мав би бути і трошки спортивний, щоб в разі чого міг допомогти чи пораненого врятувати, чи інші речі, як то є теж, скажімо, в таких організованих арміях НАТО. Ну, так що маємо багато бажаючих священників, які хочуть бути капеланами, і потрошку вже так робимо документацію, щоб вони були оформлені при військових частинах, при прикордонниках, чи також у Національній гвардії. Так що маємо таких хлопців справді молоді, відважні і спортивні. Власне, які основні виклики були для єпархії за цей останній рік? Що було найважче? Ну, найважчі були, напевно, ті перші дні. Найважчі були перші дні, коли треба було правильно оцінити ситуацію. І, ну, і
прийняти рішення, як ми маємо рухатися, як ми маємо діяти в такий нелегкий час. Коли була загроза біля Києва, ми всі дуже переживали, дуже багато молилися. Ну, мені дуже допомогло те, що ми у нас на Закарпатті маємо духовну раду, і то значить, що церкви різних віровизнань, ми постійно зустрічаємося, спілкуємося, чи то реформати, чи то римокатолики, чи то православні, чи то теж вже церкви, скажімо, новіші, такі як християни віри євангельської. Ми маємо тут у нас чудові стосунки, і я просто пишаюся тим, що як ми вміємо співпрацювати. Коли, наприклад, приїздив до нас, перший раз був посланець Святішого Отця, кардинал Майкл Черні, ми мали зустріч у Берегові тоді і представляли йому ситуацію, яка є в нас із переселенцями, потреби, які ми маємо зараз. Ну, то він теж був здивований, що в нас є так гарно налагоджена співпраця між священниками різних конфесій, між єпископами. І то була така велика підтримка для мене особисто. Ми мали зустріч з єпископом Миколою Лучком. Він приходив до нас, коли почалась війна. Теж ми відразу вже мали, так скажімо, що є центром нашого діяння тепер. Це є молитва і це є допомога внутрішньо переселеним особам. І так ми спільно рухаємося весь цей час, спільно допомагаючи один одному. Коли, наприклад, ми збирали допомогу після звільнення Херсону, збиралася допомога нашими отцями, то значить генератори, різні там печки для опалення, щоб було людям, правда, то, що найнеобхідніше було для людей на той час, то всі теж разом підключилися. І реформатська церква угорська нам допомогла. І кажу, я приємно здивований, що ми так дуже гарно співпрацюємо. То дуже допомагає в такі нелегкі моменти. Аби підтримати людей, треба мати священнику і свій ресурс. Звідки черпаєте оцю силу, яку потім віддаєте людям? Ну, так є, що джерелом любові є Господь. Господь є джерелом любові, джерелом нашої сили. Той пролог, вступ Євангелія Івана, коли він каже, що в Ісусові було життя, і це життя було світлом людей, то в Ісусі Христі, звичайно, ми як духовні особи завжди черпаємо в ньому свою силу. Бо насправді ми бачимо, які ми є крихкі, як легко нас налякати, як легко ми можемо, правда, впасти в розпач, що зараз робити, коли приходить така ситуація надважка. Але Господь нам допомагає, дає руку підтримки. І потім ми так можемо допомагати один одному. Ну, я би сказав, що багато було чудових моментів. Незважаючи на болючі втрати, які ми пережили, на всі ці похоронні відправи, які ми мали по цілій області, були випадки, що в одній сім'ї було багато загиблих. На Рахівщині, наприклад, є родина Морочило, які втратили двох синів. Але в тому всьому я бачу, що як люди гуртуються, допомагають один одному, як багато є тої доброти в людях. От такий нелегкий час війни відкриває справді велику доброту в багатьох людях. І то підносить тебе. 12 січня ви мали таку невеличку дату важливу – 10 років хіротонії. Це немалий відрізок часу. Розкажіть, що було найважливіше за ці 10 років? Що б ви виділили? Ну, справді, 10 років, як 12 січня я отримав єпископське свячення тут в кафедральному соборі з рук єпископа Мілана Шашика, мого не тільки попередника, але, так я би сказав, і духовного батька. З владикою Міланом ми вже познайомилися, коли були на служінні в Перечині. І відтоді в нас були такі стосунки хороші. Він завжди був для мене так, як світильник, який допомагав мені
Разом з ним я був єпископом 7 років, я був його помічником. І ну, моїм таким завданням, як мені окреслив цей святіший отець папа Бенедикт, який мене номінував єпископом помічником, якраз папа Бенедикт помер в останній день минулого року, 31 грудня. І саме папа Бенедикт мене номінував, і в тій булі, в тому призначенні, яке мені дав папа, він підкреслив такі головні риси мого служіння як єпископа-помічника. Відвідувати найвіддаленіші парафії нашого Закарпаття, нашої області, то значить Рахівський район, Тячівський район, Великий Березний, Воловеччину, Міжгільщину, ті найвіддаленіші куточки, тому що єпархія налічує понад 400 парафій. Звичайно, що є парафії такі маленькі. І ось для мене найбільш таким приємним було те, що я можу ось подорожувати і відвідувати тих людей, які є, можливо, там найдальше. Спілкуватися з священниками, яким до Ужгорода є дуже далеко. І то теж для них є така приємна несподіванка, коли єпископ приходить до них додому і піклується, питається, що, які вони мають потреби, як вони бачать розвиток тих невеличких парафій, де вони служать. І ті візитації, то насправді була така велика радість мого служіння. Потім зустріч з молоддю і з дітьми в тих віддалених районах, воно так запалювало мене. Я почувався дуже-дуже щасливим із спілкування з ними. І потім ми теж маємо декілька невеликих таких парафій, де займаємося з ромами і з ромською національністю. І теж ми з владикою Міланом старалися постійно, щоб була опіка тих ромських громад в Березному, Воловці, у Міжгір'ї, тут біля Середнього. Ну, так що ця така візитація, відвідини, вони були для мене чимось таким надзвичайно гарним. Я почувався від цього дуже щасливий. Мілан Шашік, ви сказали, був вашим наставником, власне. Це постать, яка багато зробила для Закарпаття. Чи наслідуєте його справи добрі? Так, мені дуже, дуже сподобалися. І я пару разів перечитував ті інтерв'ю, які робив Олександр Гаврош з владикою Міланом. І, бо там можна було побачити, як початки його служіння в 2003 році і потім вже, скажімо так, через 10 років, які великі зміни відбулися в нашій єпархії. І пан Олександр, він називав владикою так словак, який відбудовував Україну. Мене це дуже-дуже так торкало, тому що владика був справді великий такий апостол, який намагався гуртувати громади, дуже піклувався про бідненькі громади. Уявіть собі, що за ці 17 років його єпископства він зумів побудувати до 300 церков, до 300 храмів. Звичайно, що велика частина – то невеличкі церковці, але все рівно це тривало шукати кошти, тривало об'єднати людей, щоб вони взялися за то будівництво. І насправді, що я так кажу, що він підняв нас із колін своєю невтомною такою працею, наполегливістю, тою працьовитістю. Він зумів нас підняти на новий рівень. І теж пам'ятаю, що коли вже був похорон владики, то кожен єпископ якби говорив свої враження. І багато чув, що він був схожий на апостола Павла. Апостол Павло – це був апостол, який найбільше подорожував, найбільше відвідував, найбільше організовував ті громади в тодішній Римській імперії. І ось багато єпископів казали, що владика Мілан, фактично, він так наслідував Павла, що дуже багато він так організовував, працював. Ну і не можна теж оминути те, що він дуже піклувався про молодь, про молоді родини.
Його дуже боліло, коли він бачив, як в молодих сім'ях переживається якась криза, коли батько мусить бути на заробітках, мама мусить бути тут, а діти, якби є, так правда, з мамою, але без тата. І він дуже завжди казав, що як би не було важко, але залишайтеся вдома, бо дуже важливо є, щоб сім'я була разом, щоб діти відчували, правда, і теплоту мами, але теж і присутність батька, який є поруч. Ну, що не все залежить від грошей, але найважливіше є то перебування сім'ї разом. Так що насправді дуже-дуже багато я зміг від нього навчитися того, ну, що має справжній апостол. Що зараз? Як розвивається єпархія попри важкий складний час? Які ставите завдання перед собою? Ну, завдання для нас завжди є ті самі. Нести Євангеліє до людей, піклуватися про молоді сім'ї, піклуватися теж про стареньких. Ну, моїй опіці повірено біля 300 священиків. Це для мене таке нелегке завдання, тому що переживаємо нелегкі часи і допомагати священикам як можна, особливо тим, скажімо, що мають найбільші потреби, навіть матеріальні, тому що, знаєте, молода сім'я, яка має там троє, четверо діточок, вони завжди потребують теж такої підтримки матеріальної. Ну і моїм завданням є шукати для них допомогу і підтримувати їх. Ну, так як час зараз є такий військовий, переживаємо цю нашу таку вітчизняну війну, війну нашого народу, теж дуже важливо є допомагати сім'ям військових, піклуватися про капеланів військових, яких маємо небагато, але щоб і вони відчували себе любленими і бачили, що єпископ насправді їм допомагає. Так що викликів є багато. Ну, потім ті пасторальні центри, як я вже казав, їх би треба докінчити, щоб вже все було в належному стані. Богу дякувати, що нам допомагають люди з Європи, наші сусіди, чи то словаки, чи то чехи, чи так само угорці. Так само угорці, вони нам дуже багато допомагають в тому, щоб ми могли приймати потребуючих. Ну і ми так уже тепер на наших синодах із єпископами католицькими цілої України, ми вже якби маємо так би план на майбутнє, що як Бог дасть перемогу, то нам треба буде лікувати рани війни. Ці рани є глибокі, ми вже це бачимо. Це є наші хлопці військові, багато з них стали інвалідами, багато з них будуть потребувати такої особливо духовної, особливої такої турботи. Ну і ми до цього готуємось, щоб ми вже виробляємо такі програми, вже стараємося підготувати проекти, щоб ми потім могли з тими нашими хлопцями, з їхніми родинами якось гарно так, щоб вони з того воєнного стану змогли повернутися у стан, скажімо, вже такого нормального життя. Так, це справді дуже важливо. Користуючись нагодою, зверніться до закарпатців, до гостей краю. Що би ви їм сказали? Ну, я би сказав, що незважаючи на те, що ми пережили, можливо, найважчий рік нашого життя, але ми бачимо вже, що як Бог нам допомагає. Ми бачили перемоги під Києвом, як втікав загарбник, ганебно втікав. Ми бачили перемоги на Харківщині, ми бачили перемогу звільнення Херсону. Зараз там є нелегко, ми бачимо, як наші хлопці відважно відстоюють Бахмут, як вони борються там біля Соледару і на інших напрямках, на Запорізькому. Ми знаємо, що з Богом ми переможемо. В Ісусі Христі, нашому Господі, є перемога, і в цю перемогу ми віримо. Ми віримо в наших хлопців, вони справді є відважні, мужні, пишаємось ними, молимось за них. І я би сказав, що до перемоги нам ще треба трошки попрацювати. І я би всіх запросив просто молитися
триматися разом, допомагати один одному, ну і теж пам'ятати, що церква – це є мати, церква – це є мати, і вона завжди буде піклуватися про своїх дітей. Що ж, дякуємо вам за вашу духовність, за вашу працю, за вашу віру, яку ви віддаєте людям. А вам дякуємо, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». З вірою і з Богом. До перемоги!